Коли оголошувався конкурс, наші управляючі компанії здавали те, що передбачається конкурсною документацією, здавали характеристику будинків. Але одні компанії включили туди сходові клітинки в загальну площу там, житлових і нежитлових приміщень, інші виключили. І коли ми перевіряли цю документацію, ми виявили, що є неузгодженість в так, неоднозначне розуміння компаніями цих понять. Тому ми попросили переглянути їх. І в зв'язку з цим наші управляючі компанії звернулись до нас з тим, щоб ми змогли відтермінувати дату проведення даного конкурсу.